Тарасова Олена, спеціаліст з публічних закупівель. Вчора був заключений договір на придбання частини обладнання для нашого 139-го батальйону. І ось, ну, в мене є три дні по процедурі на його оприлюднення в Прозоро, але ну, я не чекаю завтрашній день, там, я його сьогодні ну, маю оприлюднити буквально там, ну, не знаю, протягом години, можливо. От. Тобто ось договір. Можливо, питання є? Ще це по процедурі, як... Да. Да, вчорашнім числом 5 червня був заключений договір. Нічого не змінилося. Підписи є. Я проголосував ще раз. Це те саме, лише раз все. Ну, я думаю, внутрі. Ми працювали на всі